ніякого. Хоча хронологічно це сталося вже достатньо пізніше, ніж я став музикантом, ніж я став журналістом, але це дійсно той духовний фундамент, на якому стою весь я і моя творчість. Я не вважаю себе аж таким поетом, але часом щось пишеться. І... Три збірки. Ну, три збірочки, сяк так. Ну, оце от третя, вона ну, така найбільш справжня для мене. І це та, яка вже не видавалася за власний кошти. Знаєте, там ось мої гроші і вірші надрукуйте мене. Це збірка, яку взяло видавництво, брати Капранова, сказали, та ми це можемо видати, це варто розмови. Слава Богу. Музика – це те, що зі мною, чи я з нею. З 6 років, взагалі, з глибокого дитинства, хоча там аж до навчання в консерваторії і закінчення консерваторії, я б ніколи не сказав, що я буду давати сольні концерти, щось публічно грати, щось складати, там якусь музику. Це було для мене щось таке абсолютно неймовірне. Я вже потім пішов працювати на радіо, і музика мене наздогнала. Вона якось знову зайшла в моє життя, сказала, нікуди ти не дінеш. У вас є от сім'я, родина. Як ви це все можете поєднати? І чи є щось все-таки, можливо, таке домінантне? Як правило, десь в якийсь момент щось починає хвилювати. Це завжди щось таке, де ти як канатоходець, який от іде в балансі. Я сьогодні, граючи от в кожній п'єсі, кожен раз, коли в мене палець став не так чітко, як мені треба, а я ж дуже суворий критик за того, що я сам граю, я розумію, що от я скотина, треба більше займатися. Зараз більше займатися, це значить менше щось робити інше. Через те тут є, звісно, певні проблеми, і традиційно на запитання, як ви все встигаєте, я відповідаю, що я нічого не встигаю. Ви дуже коротко обмовились під час концерту про те, що були в зоні АТО недовгий час. Розкажіть якраз, що ви там робили, і, можливо, як це вплинуло на ваші вірші, на вашу музику? Я просто возив волонтерський вантаж. Це було єдиний раз. Потрібен був водій з машини. А я розумію, що коли треба, а я стою поряд, і цей день можу, значить, це моє. Я поїхав. Це було в обороні Маріуполя. Ми туди доїхали. Ну, і ми там під'їжджали і під Донецький аеропорт, не близько. Там, так, настільки, наскільки можна було в той день під'їхати, завозили вантаж, ночували там хлопці. Я вам скажу так, що та ніч, яку я провів у бліндажі, це була найспокійніша ніч у моєму житті. Це дивно, але це факт. Тому що я точно знав, що я в правильному місці знаходжуся і що довкола мене правильні люди. Ви сказали, є проблеми, які полягають не в тому, яка влада, а в тому, яке суспільство. Можете сказати, яке це суспільство сьогодні і в чому ці проблеми? Всі знають прізвище президента, прем'єра і голови Національного банку, але мало хто знає прізвище свого місцевого депутата. Замість всім перейматися якимись глобальними проблемами, іноді варто перейнятися наведенням ладу у власному районі. Тим більше, що зараз ми начебто пішли до цієї децентралізації, віддачі якоїсь влади на місцях, громади повинні цим скористатися. А натомість, щоб замість того, щоб формувати якісь оці от елементи громадянського суспільства на місцях, люди зайняті тим, що їм держава дала. Цей радянський постсовковий стереотип, що хтось щось винен, хтось щось має дати, принести, в під'їзді вимести там, і так далі, і так далі, і так далі. Він настільки щільно сидить в людях, що це дуже велика проблема. З цим повсякчас треба працювати. Я в своїх програмах весь час говорю про ці постсовкові комплекси. Мене за це регулярно наші слухачі пінають ногами. Я дуже пам'ятаю один дзвінок, коли жінка кричала мені просто в трубку, в прямий ефір, фактично на всю країну. Я родилась в Совєтському Союзі, не трогайте мене. Я розумію, що це так глибоко вже в її підсвідомості, що чи вдасться її до кінця життя звідти достати, я не знаю. Та я і не всемогутній Бог, щоб там когось звідкись доставати. Я роблю те, що я можу, я говорю. Запрошую гостей, яких вважаю за потрібне, які цей патерналізм намагаються як гнилий зуб висмикнути із голови в людях. Це дуже тривалий процес, це дуже складний процес, але ми мусимо його пройти. Інакше нас з'їдять як не з заходу, так і зі сходу. Країна просто не відбудеться. От ви за роялем, ви імпровізатор, ви імпровізуєте дуже чудово. Ми мали нагоду сьогодні послухати вашу музику. От скажіть, як в житті? В житті теж імпровізуєте, чи все-таки плануєте своє життя, якось знаєте, що робитимете завтра, потім, скоро, вже? Колись один мій приятель сказав, якщо ти прожив сьогоднішній день так само, як вчорашній, треба терміново щось змінювати, щось відбувається не так. Мої дні і схожі, і не схожі один на один. Схожі в тому сенсі, що ну так, у мене є там практично щодня є радіоефір, наприклад. Я там щодня вивожу дочку з лісу, де ми живемо, в школу, чи щось таке. А з іншого боку,
кожен день не схожий, і так я багато імпровізую. Люди, які вивчали менеджмент, кажуть, що я надто багато імпровізую, що треба системніше підходити, щось там планувати. А я живу як серфер. Це от ковзання на хвилі і намагання по цей час втриматися, якщо не на гребені, то десь близько нього. Іноді льопаєшся мордою у хвилю, не без того, тому що таке життя, не можна бути весь час на вершині. Ще дуже хочеться, і іноді виходить.